сессию, буду комментировать эти вещи на завтра, запланована наступна сессия, на якій буде винесено не цей перелік питань, який був у п'ятницю, а тільки 4 питання, які буде зв'язані з 109 мікрорайоном та передача Сопронівської котельні. Тільки ці питання будуть винесені на порядок денний на сесію завтра о 10 годині. Який прогноз планується зібрати депутатів, щоб проголосувати вирішити це? Ну, на сьогоднішній день планується. Дякую. Давайте тоді.